П'ята річниця одеської трагедії. Зранку 2 травня вибухотехніки та кінологи обстежили територію Куликового поля та Соборної площі. Своєрідний меморіал біля будинку профспілок, куди одесити щорічно несуть квіти на пам'ять загиблих, огородили сигнальними стрічками. Пройти на територію площі можна лише з боку кінцевого 17-го та 18-го трамваїв через встановлені фільтраційні пункти. Рух на канатній Піроговській, Гімназійській та Італійському бульварі обмежено. Проїзд вільний лише для громадського транспорту. На Куликовому полі вартують понад 1000 правоохоронців, зокрема поліція діалогу. Загалом порядок в Одесі забезпечують близько 2500 силовиків. Вот уже пятая годовщина, полиция и другие правоохранительные органы работают в одном и том же режиме. Каких-либо, будут, даже если будут какие-то провокации, мы сразу же будем это пресекать. Здесь достаточно и спецподразделений Национальной гвардии Украины для пресечения любой конфликтной ситуации. Крім того, за даними поліції, на всіх в'їздах до міста також посилено контроль. Увесь транспорт оглядають на наявність зброї або інших заборонених предметів. Нагадаємо, 2 травня 2014 року загинули 48 осіб, зокрема 42 людини при пожежі в будинку профспілок на Куликовому полі. Розслідування трагедії досі не закінчилося.